Святкова ялинка, камін, тематичні шкарпетки, іграшки, крісло і обов'язково скриня з подарунками. Неодмінні атрибути інтер'єру резиденції Святого Миколая. З 14 грудня її планують відкрити. Побачити роботу Миколая, таємних його помічників, можна буде з 14 числа з 3 години. І до 18, якщо не буде в нас карантин вихідного дня, то, думаю, можливо, в суботу ще буде працювати резиденція. Помічники Святого Миколая активно готуються до його приходу, а також до візитів малечі. З карантинними обмеженнями, але захід відбудеться. Карантин вніс свої, звичайно, обмеження, тому що збираємо лише такі невеликі групи. Замок працює в спеціальному режимі, доступу до Миколая не буде, фото з Миколаєм не буде. Але кожну годину з 3, 4, 5, 6 він буде виходити і з ганку нашої резиденції буде давати такі привітальні посилання нашим діткам, котрі зможуть прийти і будуть дотримуватися, звичайно, дистанції в масочках. На території буде розміщено кілька тематичних фотозон, тож всі охочі зможуть сфотографуватися. Буде тут романтична омела і лавиця бажань під чарівною липою. Окрім того, діти матимуть змогу познайомитися з роботою чарівних помічників Миколая, які живуть у підземеллі замку – феями, ельфами та гномами. І можна буде послухати екскурсію замком, також покататися на кареті, також постріляти з лука. Отож, чекаємо всіх з великою радістю. А листи Святому Миколаю можна надсилати вже. Чимало дітлахів не лише з Закарпаття, а й з усієї України пишуть свої побажання чудотворцеві. Надходить пошта саме сюди, в Чинодіїво, в резиденцію святого. Дітки дуже багато писали того року, цього року. Приходять листи на адресу замку, це СМТ Чинодіїво, вулиця Волошина, 53. Приходять листи з усієї України. Миколай по мірі відповідає навіть на них. І я думаю, що листи можуть приходити і поштою, і можна їх принести, і побачити Миколая. Окрім того, листи в Сент-Міклош можна занести й особисто. Святий Миколай їх гарантовано отримає. Додамо, що розміщена резиденція в цьому населеному пункті не випадково. З 13-го до середини 20-го століття Чинодіїво називалося Сент-Міклош, тобто Святий Миколай. Святий Миколай – це в першу чергу надія. Я можу собі уявити тих людей у 13 столітті, котрі ходили тут і нічого не було. Все було знищено. Все. До кого звертатися? До короля? Він далеко, у нього свої проблеми. До князя? У нього свої проблеми. До кого могла звернутися та людина, котра ходила тут, все знищено, і мріяти про те, що воно відновиться, треба мати якусь надію, якусь сильну. І в цьому була величезна, геніальна задумка – дати ім'я Святого Миколая. Щодня люди говорили це ім'я, і воно було почуте. Свято Миколи Чудотворця є найбажанішим серед дітей. Проте не варто забувати, що вірити в дива необхідно й дорослим, особливо цьогоріч.